Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталя Білиш. Доведеться перейти на червону. Ульяна Супрун радить українцям не їсти чорної ікри. Чи відмовлятися ще й від фуагра і трюфелів? Пройшовся Пріусом. У Рівному хлопець вчинив зухвалу витівку з поліцейським авто. Скільки йому тепер світить? Іра повертається. У Північній Ірландії знову теракти. Чи варто Британії готуватися до нового протистояння? В Україні вшановують українських воїнів, які захищали Донецький аеропорт. 22 січня виповниться 4 роки від завершення героїчної оборони, що тривала 242 дні. Десятки загиблих, зруйновані будівлі та підірвані термінали. Історія героїчної оборони Донецького литовища із перших вуст. Далі у сюжеті Івани Іліної. 242. Ця цифра увійшла в історію як кількість днів оборони Донецького аеропорту. 242 дні під обстрілами та вибухами гранат. Донецький аеропорт став символом мужності та героїзму. Його оборонців назвали кіборгами. Сергій – один з таких. На Литовище приїхав у листопаді 14-го з 90-м окремим батальйоном. Каже, напруга на той момент зростала. Отдиха не було, перемир'я не було. Це здача старого терміналу, це... Вимпіл. Було таке, що на коленях ползали, щоб сходити в туалет. Там навіть і не їлося, якщо чесно, тому що не знаєш, повернешся ти чи не повернешся. У грудні 14-го старий термінал було майже зруйновано, а в січні впала диспетчерська вежа під контроль на бойовикам. Тим часом у новому терміналі бої точилися за його поверхи. Кіборги утримували перший, решту контролював ворог. На першому етажі було 5 постів, потім уже в оранжевом залі там у нас стояло більш тяжеле вооружение. Вот. Там крупнокаліберні пулемети стояли. Там було 2 поста і був секрет. Не розуміли, що нас вони просто туди не виб'ють. І ребят, ну вони вирішились на те, що підірвали, було 2 взриви. 20 січня російські найманці підірвали новий термінал аеропорту. Іменно в підрив терміналу. И выдвигалось очень много групп, которые хотели помочь. Спецподразделение «Альфа», которое пришло. Вот я лично с «Альфовцем» разговаривал в штабе. И говорю, вот молодцы, вы приехали, поможете нам. Он говорит, мы туда не пойдем, это там ваши люди, вы идите. Батальйон Сергія останнім виходив зі зруйнованого термінала. Доводилось атакувати ворога, аби врятувати своїх. Під час одного із таких завдань поранення дістав і сам командир. Була контузія. Попав і, ну, спочатку під радою, потім під мінометний обстріл. З взводу іменно з 28 чоловік, іменно з моєго взводу, у нас є 4 погибших. Це Ігор Бринєвіцький, герой України, якого Моторола застрелив. Це також Євгеній Яцина, він в аеропорту погиб, Беня. Даже його надпись є «Мирного неба нам». У запеклих боях за Донецький аеропорт загинуло сотні бійців. Тіла кількох із них не знайшли й досі. Івана Іліна, Леоніта Борін, новини, телеканал «Інтер». Протягом оборони Донецького аеропорту там були присутні не лише українські захисники. Свідками героїчної епопеї стали наші колеги. Знімальна група «Подробиць». Це журналіст Руслан Сміщук та оператор Сергій Дубінін. Щоправда, як самі їх кажуть, тоді не думали ані про героїзм, ані про історичне значення цих подій. Просто виконували свою роботу, дивилися та знімали. От вам, сука, п***на, за сьогоднішніх конфліктів, мразь. Ці кадри облетіли весь світ. Їх показали міжнародні ЗМІ, Reuters, BBC. Їх зняв оператор новин «Інтера» Сергій Дубінін. Знімальна група «Інтера» працювала в ДАПі більше 2 діб і зафіксувала один з найжорстокіших штурмів 28 вересня 2014 року. Нас как бы ознакомительную экскурсию провели в аэропорту, показали, где что ли, кто лежит, а такие, кто пытался штурмовать, и остались там навсегда. Да, видел я мертвых. Впервые за эту войну, это был первый день, когда я увидел погибших врагов. Це було 27 вересня. Вранці наступного дня почався багатогодинний кривавий штурм литовища бойовиками. Первый раненый, я помню, как его заносят
двери вчетвером, один за руку, двое за каждую руку, двое за ноги. Слава богу, этот парень был раненый. Каким образом? Подбили нашу БМП, насколько я помню. И он угорел от газа, дыма, и его откачали. Но, к сожалению, второму бойцу, который был в этом же БМП, не повезло, он сгорел. Я снимал, как горит это БМП. Это были первые погибшие, кстати, в тот день. А всего их было 9 человек. Первый погибший это был сгоревший в БМП, второй парень в танке. А семеро ребят погибли уже ближе к вечеру, которые не были в тот момент в аэропорту, а шли на помощь к нам, тех, кто там находился. Их на марше подстрелил вражеский танк. Весь цей час Сергій знімав, записуючи унікальні кадри оборони Донецького аеропорту. Особливо небезпечно стало, коли старий термінал, де перебував Сергій, атакували російські Т-72. Вона горить! Підбили генератор, вирубився світ. І після цього судорожно, лихорадочно почали заносить раненых, забегать всей толпой в этот узкий проход. При этом, конечно, была канонада непрекращающаяся. Но и тогда уже по крикам, по разговорам я понял, что танк вышел прямо на прямую наводку менее 100 метров и бьет по нашему терминалу. Как он не попал в первый этаж, я не знаю. Он разрушил весь второй, но в первом, где мы все прятались, слава богу, не попал. После чего его наш танкист другой, Адам, насколько я помню, ныне герой Украины, очень четким, лучшим пострелом сжег. Самый страшный, наверное, за весь уже 5 лет, да, 5-й год на войне, 5 лет, точнее. Самый страшный момент, который я испытывал за все эти годы войны, это когда по тебе стреляет танк, который находится менее чем 100 метров. Евакуювали репортерів Інтера з ДАПу вже після штурму вночі 29 вересня. Ми почали оттуда виїжджати. І от це, мабуть, другий страшний момент був, тому що була кругомішна тьма, це вже було 12 ночі, вже треті сутки почалися, коли там були. І этот БТР ехал настолько медленно вдоль вот этой взлетной полосы, пытаясь прикрыть себя зданиями от терминала. А ты помнишь, что двумя часами, или чуть ранее, когда к нам шли на помощь ребята на БТРах, их подбили, и они там погибли. И ты представляешь, что ты так медленно едешь, и сейчас тебя тоже собьют. Это был страшный момент, самые длинные минуты эвакуации из старого терминала, из аэропорта. Но зато, когда мы приехали в Пески, нас там встретил боец правого сектора и привез к нашему водителю, который также двое суток ждал нас в Доме культуры. Сергій Дубінін продовжує працювати на війні, знімає по всій лінії фронту, від Станиці Луганської до Широкиного. Руслан Смещук, Павло Лисенко, подробиці, телеканал Інтер. На честь кіборгів в аеропортах різних міст сьогодні відбулися концерти реквіями. Як вшановували героїв, бачили мої колеги. Аеропорт Бориспіль. На годиннику ще немає 9-ї ранку, а тут уже почалася пам'ятна акція. Послухати оркестр зібралося чимало людей. Більшість не очікували на таке дійство. У Борисполі грали близько 300 музикантів з оркестрів Збройних сил та Нацгвардії. Організатори кажуть, хотіли не лише вшанувати пам'ять кіборгів, а й нагадати, що війна триває досі. Ми з вами в теплі, він там є кава, там є посадка, а там хлопці 242 дні були в екстремальній ситуації, виборонили нашу країну. І вони це зробили. І відступили тільки після того, як був наказ залишити аеропорт. У Дніпрі військовий оркестр об'єднав музикантів оперативного командування «Схід», Нацгвардії та 93-ї окремої механізованої бригади. Для того, щоб наше цивільне населення –
пам'ятали, перш за все, полеглих героїв і шанували тих військовослужбовців, тих воїнів, які в даний час боронять рубежі нашої держави. Військовики Дніпра обрали для виконання танок лицарів, Державний гімн України та сьому симфонію Бетховена. Не потрібно ніколи забувати про наших героїв. Такі заходи необхідно проводити регулярно і щоб ніколи не забували. У Миколаєві зведений оркестр виконав 4 композиції. Ті, що найбільше відповідають сьогоденню. Марш нової української армії, молюся за сили любові, фантазії з гладіатором та мелодія для валторни. У Запорізькому аеропорту вшанування пам'яті кіборгів розпочалося з молитви за загиблими на Донбасі. Далі – концерт «Реквієм». Грає зведений оркестр артилерістів та нацгвардійців. Серед композицій – танок лицарів Сергія Паркоф'єва. Саме його ім'я носив Донецький аеропорт. Слухачів небагато, поодинокі пасажири та персонал. Хотіли донести до хоча б одного слухача, неважно, скільки їх. Ті пасажири повинні уйти або улетіти з тими чувствами, які ми хотіли передати, з тими емоціями і з тою пам'яттю о захисниках Донецького аеропорту. Серед тих, хто слухав виступ, були і артилеристи. На Донбасі їх прозвали невидимками, адже саме вони всі 242 дні прикривали кіборгів. Безпосередньо в тих боях я участі не брав, але також ці хвилини я задав своїх побратимів, військовослужбовців, з якими довелося виконувати бойові завдання. І зараз, на жаль, їх вже разом з нами немає. На вшанування полеглих кіборгів лунала музика й у Львівському аеропорту. Підтримати свого чоловіка, який грає в оркестрі, із маленьким сином прийшла Ольга. Вона, як ніхто, розуміє почуття тих, хто втратив рідних у Донецькому аеропорту. Є батьки, яких діти не вернулись додому, є жінки, які втратили чоловіків, є діти, які лишились сиротом. Цих хлопців не можна забувати. Країна не забула своїх героїв, і кожне наступне покоління їх пам'ятатиме. Олена Медалюк, Гліб Гаврилов, Марина Михайловська, Христина Гашенко. Подробиці телеканал Інтер. На передовій сьогодні один обстріл. Бойовики ударили з гранатометів по українських позиціях поблизу селища Водяне. Ніхто із наших військових не постраждав. Армійці відповіли на провокації зустрічним вогнем. Більше про ситуацію на Донбасі розкаже Геннадій Вівденко. Кілька разів наші бойові машини піхоти проїжджають вулицею, прогрівають техніку. Це своєрідна профілактика для них у люті морози південніше окупованого Донецька. Ворог тут стає дедалі зухвалішим. Противник ворог бродить занадто часто. Треба їх звідси, звісно, виганяти. За наказом командирів наші вогнем зустрічають диверсійні вилазки російських окупантів. Ми ж намагалися не відповідати, але ж теж неможливо постійно, якщо вони вже прицільно починають працювати. Вже десь майже тиждень вони активізуються. Активізуються і доволі інтенсивно. Вже є гранатометні постріли знову пішли. З такою тенденцією невідомо, коли скільки вони вже до крупного калібру перейдуть. Але враховуючи минулий досвід, такі перейдуть. Навпроти терикони. Саме звідти бойовики чинять вогневий тиск на українські позиції. В них є домініруючі висотки, з яких їм все добре просматрюється. Також з цих висот йде коректировка вогня, прикриття їхніх груп. Ну, тим не мені, постійно їх обнаружуємо. Проходу їм не даємо. Але найбільше дошкуляють ворожі снайпери. Зараз тут типовий характер снайперської війни. Ворог ховається у таких от напівзруйнованих будівлях з того боку. Веде вогонь з метою нанести максимальні втрати нашим силам. Утрати наших на цій лінії зіткнення мінімальні. Українські бійці навчені, а ще у доброму гуморі. У Тараса, наприклад, підшоломник святковий. Новогоднє настроєння. Та що та погода не новогодня? Та як це не новогоднє? Сніг іде? Праздничного настроєння хочеться. Водночас тут триває війна. Досвідчені бійці приховують від рідних, де саме вони перебувають. Чесно, вони думають, що я на полігоні. Скажемо так.
Особа не розказує, не треба їм лишній раз нервничати. Геннадій Вівденко, Дмитро Розкольніков, Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. Угода про вільну торгівлю – це одна із головних тем перемовин президента України із керівництвом Ізраїлю. Сьогодні Петро Порошенко відвідав цю країну з офіційним візитом. Докладніше розкаже Антон Готліб. Візит Петра Порошенка почався з відвідування резиденції його колеги – ізраїльського президента Реувена Рівліна. Глави держав обговорили питання співпраці, ситуацію на Близькому Сході, інцидент у Керченській протоці. Петро Порошенко закликав Рівліна допомогти звільнити захоплених українських моряків і запросив колегу відвідати Україну. Обидва президенти високо оцінили значення угоди про вільну торгівлю, підписання якої і є головною метою візиту. Останні 25 років Ізраїль і Україна розвивали тісну співпрацю. Вірю, що ця нова угода про вільну торгівлю може поглибити ці відносини. Я хочу привітати обидві наші країни, тому що сьогодні ми збираємося привітати угоду про зону вільної торгівлі. Наш уряд, наші спеціалісти досягли абсолютно чіткого розуміння того, що потрібно знайти компроміс, усунути будь-які перешкоди в торгівлі між Україною та Ізраїлем і підготували документ, який вкрай необхідний економікам обох наших держав. З резиденції президент України вирушив до музею катастрофи «Яд Вашем», де поклав разом із дружиною вінок до пам'ятника жертв Голокосту. У своїй промові наголосив, Україна, як держава, що сама постраждала від геноциду, дбайливо зберігає пам'ять про жертв трагедії єврейського народу. І сьогодні від імені українського народу, як президент України, я хотів би схилити голову в пам'ять про кожну жертву нацистського режиму, в пам'ять про мільйони жертв Холокосту, які були безневинно закатовані і загинули в жахливі години і роки Холокосту в Україні і по всьому світу. Світла їм пам'ять. І все ж головне – це угода про вільну торгівлю, яка повинна різко збільшити товарообіг між двома країнами. Перед візитом українське посольство опублікувало дані про співпрацю Ізраїлю та України. Ізраїль посідає друге місце за кількістю туристів, які в'їжджають до України. Зростає взаємний товарний експорт. У фірмах ізраїльського хай-теку працюють близько 15 тисяч українських програмістів. Україна послідовно підтримує Ізраїль на зовнішньополітичній арені. Особливо це стосується голосування в ООН. У свою чергу, Ізраїль нещодавно проголосував за резолюцію, яка закликає Росію вивести свої війська з Криму. Таким чином, обидві країни, які потерпають від зовнішньої агресії, зближуються, щоб разом протистояти загрозам. Увечері в офісі ізраїльського прем'єра Петро Порошенко і Беньямін Нетаньягу підписали угоду про вільну торгівлю. Після підписання угоди та тривалого спілкування з ізраїльським прем'єром, українська делегація відправилася до аеропорту та повертається додому. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». У Страсбурзі стартувала зимова сесія ПАРЄ. У перший день делегати схвалили терміновий розгляд питання про морську агресію Росії проти України. Чим ще житиме асамблея цього тижня, знає Ірина Іванова. Ранок у сесійній залі почався з формальної процедури. Переобирали президента. Головування на два роки продовжила Ліліан Морі Паскіє. Ця представниця Швейцарії критикує Росію за агресію проти України. Однак, як голова ПАРЄ, виступає за збереження діалогу з Москвою і повернення делегації РФ в асамблею. Відсутність російських депутатів на сесії президент вважає загрозою для існування Ради Європи, яка, до слова, цього року відзначає 70-річний ювілей. Ситуація, коли одна країна, Російська Федерація, не представлена в асамблеї, але бере участь в інших органах Ради Європи, контрпродуктивна. Цей чинник негативно впливає на нас, як на організацію, яка захищає права людини та демократію на континенті. На кону – майбутнє Ради Європи. І це наша відповідальність – знайти вихід з цієї ситуації.
Нагадаю, що цей сесійний рік пройде без участі російських делегатів. Москва знову не подала заявки. РФ вирішила бойкотувати засідання в Страсбурзі до відновлення всіх своїх повноважень, які ПАРЄ урізала після анексії Криму та збройного конфлікту на Донбасі. Ми наполягаємо на тому, що поки резолюції ПАРЄ не виконані, поки не повернуті заручники з Донбасу, які їх отримують в Росії, поки українці знаходяться в російських буцегарнях і поки взагалі Росія ігнорує міжнародне право, про будь-яке повернення до цієї інституції неможливо. Ще одне призначення в ПАРЄ. Першого заступника голови української делегації Юлію Льовочкіну обрали віце-головою бюро групи соціалістів. Це друга за величиною група в асамблеї. До неї належить і нинішній президент Ліліан Морі Паскьє. А от неприємним сюрпризом для української делегації стала зміна внутрішніх правил ПАРЄ щодо формування комітетів. Українці втратили свої місця, зокрема і в регламентному комітеті, який, на думку депутатів, шукає інструменти для повернення російської делегації в ПАРЄ. Всіх українських делегатів на сьогоднішній день виконали з комітетів, з регламентного комітету, з комітету по суддям. І стоїть питання по моніторинговому комітету, також відмовилися включати українців додатково. Очевидно, що це робота російських тут проросійських сил. У такий спосіб вирішили українцям просто помститися. Водночас делегати внесли у порядок денний розгляд резолюції щодо відкритої морської агресії Росії проти України. Спершу ініціативу підтримали на закритому засіданні бюро, а згодом більшістю голосів у залі. Дебати відбудуться у четвер вранці. Ще кілька українських тем розглядатимуть на так званих сайд-івентс. У вівторок буде круглий стіл про захист прав людини в окупованому Криму, а в середу говоритимуть про заручників у Росії. Участь мають узяти рідні полонених українських моряків. Зі Страсбурга Ірина Іванова, Андрій Ярковий. Подробиці телеканал Інтер. У Керченській протоці горять два судна з Танзанії. За попередніми даними, на одному з них стався вибух. Припускають, що це був газовоз. Після вибуху полум'я з нього одразу перекинулося на інше судно, пришвартоване поруч. На обох кораблях перебували 31 людина. На допомогу відправили рятувальний буксир. Станом на зараз повідомляють про 10 загиблих. Аби врятуватися, моряки вистрибували за борт. Наразі з води врятували 14 моряків. ЦВК зареєструвала Романа Насірова кандидатом у президенти України. Він став вже 12-тим зареєстрованим претендентом на посаду глави держави. Документи до Центрвиборчкому подав також лідер радикальної партії Олег Ляшко. Його кандидатуру перед цим на з'їзді підтримали однопартійці. І сьогодні ж партія «Слуга народу» висунула шоумена Володимира Зеленського своїм кандидатом у президенти. Передвиборчі перегони тривають, отже експерти намагаються визначити лідерів електоральних симпатій. Сьогодні результати останнього опитування оприлюднив Центр соціального інженірингу РАНД. Рейтинг соцопитування очолюють Юлія Тимошенко, Петро Порошенко та Юрій Бойко. За Юлію Тимошенко готові проголосувати понад 17,5% виборців. За Петра Порошенка трохи більше 15. У Юрія Бойка рейтинг дещо зріс. 12,6% опитаних готові підтримати політика. Відбувається поляризація електорату Схід-Захід, а Юрій Бойко добре знаний в своєму регіоні. Тому його позиції посилюються і відповідно, він теж має відповідні електоральні перспективи, але вони залежать від того, наскільки активними будуть дії. В авангарді рейтингу також Зеленський, Ляшко, Гриценко та Каплін. За Володимира Зеленського готові проголосувати трохи більше 10% респондентів. За Ляшка – 9,3%. За Анатолія Гриценка – трохи більше 8%. Сергія Капліна готові підтримати майже 4,5% респондентів. А от долають 5-відсотковий бар'єр і потрапляють до парламенту 6 партій. Батьківщину підтримують 17,7% опитаних. Блок Петра Порошенка – 15,5%. За опозиційну платформу «За життя» готові проголосувати 13,6% респондентів. «Слугу народу» підтримують 10%. Прихильники радикальної партії – трохи більше 7% опитаних. А за громадянську позицію вирішили голосувати 6,5% респондентів. У Брюсселі відбулися тристоронні газові перемовини між Україною та Росією за посередництвом Єврокомісії. Український міністр Павло Клімкін назвав зустріч маразмом. Сторони намагалися домовитись про транзит газу до ЄС через Україну після 2020 року. Олена Абрамович продовжить.
Україна та Росія влітку домовилися зустрічатися кожні 1,5-2 місяці, аби домовитися про нові газові контракти. Проте наступна зустріч відбулася лише тепер, через півроку. На технічні консультації минулого тижня представники Росії не приїхали, зірвавши їх. Тепер спізнилися на півгодини, тож перемовини затягнулися. Українська делегація вийшла незадоволеною. Ці консультації, можете мене цитувати, були сюрреалістичними. По-перше, російська делегація аж ніяк не приховувала, причому дуже відверто, що чекає на політичні зміни, чекає на вибори. Те, що ми маємо перейти від договорників до реальних контрактів, які будуть засновані на європейських правилах, це аж не російська сторона, не тим більше «Газпром», розглядати щонайменше на цьому етапі аж ніяк не хоче. Ну і, звичайно, російська сторона, про це ви знаєте, вона не визнає рішень Стокгольмського арбітражу. У Стокгольмському арбітражі, нагадаю, нав'язані Росією умови постачання газу Україні та його транзиту до ЄС визнані несправедливими. Суд зобов'язав «Газпром» виплатити Україні чималу компенсацію. Утім, Москва не збирається виконувати рішень. Російський міністр так і сказав, не варто чекати на домовленості зараз, бо рішення суду вважає несправедливим. В ближайшее время мы ожидаем рассмотрения вот апелляционной инстанции решения в шведском суде. Это очень важный момент, потому что нужно восстановить баланс интересов в первую очередь, для того, чтобы дальше двигаться по обсуждению конкретных параметров. Російський міністр натомість кілька разів під час зустрічі пропонував продовжити чинні контракти. Та вони не відповідають новому українському законодавству, яке адаптоване до європейських директив. Допомогти вирішити ситуацію запропонував віце-президент Єврокомісії, який виступив посередником на зустрічі. Я висунув сторонам пропозицію, яка передбачає три головні параметри майбутньої угоди – тривалість, обсяги та мита. А також такі важливі параметри, як інвестиції, законодавчі та технічні вимоги. Не вдаючись до деталей з тим, щоб забезпечити успішний результат, я переконаний, що це чесна пропозиція, що базується на нашому глибокому аналізі. Україну така пропозиція задовольнила, утім росіян зовсім ні. Там стоять на своєму, треба дочекатися рішень судів, а ще зміни влади в Україні та й у ЄС. Наступні переговори заплановані на травень. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ціну на газ для населення завищено майже у 4 рази. Про це нардепи повідомили після екстреного засідання Комітету Верховної Ради з питань соцполітики. Зменшити тариф на блакитне паливо цілком реально до 2000 гривень за 1000 кубометрів. Так стверджують народні обранці. Вони підготували розрахунки собівартості газу та вже зареєстрували відповідні законопроекти. Всіма міжнародними експертами, національними експертами, кандидатами в президенти, у мери, в будь-які, на будь-які інші посади вже доведено. Собівартість складає приблизно 2 тисячі гривень. Людям продають 8500. 6,5 – це чисті побори. Отака наша позиція. Нам треба йти не аномальним для Європи шляхом субсидування кожного другого, а йти шляхом оптимізації, здешевлення, зменшення розміру плати за газ. Також на засіданні обговорили питання монетизації субсидій. До зустрічі долучили керівників комісії по субсидіям. У підсумку нардепи заявили, що виплата субсидій готівкою за умови зміни соціальних норм на житлово-комунальні послуги не є вигідною для українців. Чоловіку, отримуючому субсидію, не вистачає цієї соціальної норми для того, щоб свій дім тримати в теплі. Монетизація субсидій має проходити по старим соціальним нормам. Тоді це дійсно буде мотивувати людей економити і буде можливість у людей отримати компенсацію наличними від держави. А от очільниця МОЗу закликає українців відмовитися нарешті від чорної ікри. Краще вживайте червону, щиро радить Ульяна Супрун. Адже рибок шкода в вимираючих осетрових. Новий пост ВО міністра у Фейсбуці набрав сотні лайків. Щоправда, дехто із користувачів замислився, у якому світі живе сама Супрун. Безжальних поглиначів чорної ікри шукали наші кореспонденти. Їжте червону ікру, не чіпайте чорну. Такий пост з'явився на сторінці міністра охорони здоров'я Уляни Супрун. Все нібито через те, що ікру чорних сортів збирають із осетрової риби, а вона, за даними Всесвітнього фонду охорони природи, на межі вимирання. До посту Супрун прикріпила відео, на ньому рибалки залишилися без улову, бо у водоймищі не виявили риби.
Інтернет-користувачі пишуть, Супрун живе в паралельній реальності, бо більшість українців чорну ікру бачили лише на картинках або прилавках, а червону востаннє купувала на новорічні свята. На інтернет-ресурсах банка чорної ікри коштує щонайменше 900 гривень за півкіло. При мінімальній пенсії у 1500 гривень український пенсіонер зміг би купити лише дві банки коштовного делікатесу. Для іншої їжі довелося б затягнути паски та їсти по ікринці на день. Вона коштує 900 гривень. Ого, то де їх взяти? А на 1700, то мені дуже довго збирати. Чорної ікри много не з'їш. Пенсіонерка Галина Петрівна каже, востаннє їла чорну ікру в молодості. Зараз навіть якби хотіла купити, то збирати на неї довелося близько року. У мене 1500 гривень на місяць. 900, ну от вважайте, 9 місяців. Пост Супрун вже набрав чимало коментарів у мережі. Інтернет-користувачі обіцяють, відмовляться також від мармурової телятини, трюфелів та фуагри, купуватимуть лише печінку тріски. Тож Уляна Супрун може бути спокійною. Осетрова риба в Україні у безпеці, бо більшості українців чорна ікра просто не по кишені. А такі поради не на часі. Галина Якушко, Геннадій Нікієнко, подробиці телеканал Інтер. У селі Шевченкової Одеської області кількість хворих на кір зросла до 48. До лікарні забрали лише двох маленьких пацієнтів, у них недуга спровокувала пневмонію. Інші діти лікуються вдома під наглядом медиків. Їхні батьки, члени релігійної громади, категорично відмовляються відправляти дітей у лікарню, а раніше не робили малюкам щеплення. Відсьогодні у селі на 3 тижні закрили школи та дитсадки. В Одесі пролунав вибух на відкритому майданчику ресторану біля моря. За даними поліції, спрацював пристрій потужністю 200 грамів у тротиловому еквіваленті. Незначне поранення отримав випадковий перехожий, йому надали допомогу на місці. Пристрій був радіокерований та не мав смертельно небезпечних елементів ураження. Утім, кримінальне провадження відкрито за статтею «Замах на вбивство». Правоохоронці розглядають кілька версій, серед яких і бізнес-конфлікт. В настоящее время проводятся неотложные мероприятия по установлению очевидцев взрыва. На данное время пострадал один человек, у которого есть касательное ранение руки. В настоящее время проводятся неотложные следственные действия. Суд не знайшов доказів провини Миколи Мартиненка у документах панамської компанії. Я нагадаю, у САП екснардепу закидають володіння підставною фірмою, через яку той нібито виводив державні гроші. Сторона обвинувачення запросила у панамських правоохоронців флешку із усією необхідною інформацією, та на жодному із паперів немає підпису Мартиненка. Тож адвокат екснардепа Петро Бойко впевнений, що справа політично вмотивована. Я, звичайно, намагався в суді більш детальніше, щоб ми дослідили кожен платіж, який надходив, щоб було більш-менш зрозуміло всі кошти, які надходили від чеського контракту, вони конвертувалися відповідно в іншу валюту і оберталися вже на кошти, на користь потреб родичів обвинувачено. Ми бачимо, що жодного доказу, що Мартиненко є бенефіціаром Бред Креста, тобто тієї офшорної компанії, яка інкримінується як джерело доходу Мартиненка та його рідних, таких доказів нема. Більше того, ми б легко і аргументовано переконалися, що всі платежі, які здійснювалися рідним, не мають ніякого відношення до грошей шкоди. СБУ оголосила в розшук ймовірного організатора вбивства херсонської активістки Катерини Гандзюк Олексія Левіна. Відповідну інформацію оприлюднили на сайті МВС. З поля зору правоохоронців Левін зник 19 серпня минулого року. Вже є дозвіл суду на його затримання. Я нагадаю, Катерину Гандзюк облили сірчаною кислотою 31 липня. У Херсоні вона отримала 40% опіків тіла. 4 листопада активістка померла у лікарні. Журналісти «Страна.UA» намагаються притягти до кримінальної відповідальності. В'ячеславу Селезньову закидають незаконне зберігання наркотиків. Сьогодні його викликали на допит. Утім, у колега-журналіста своя версія щодо звинувачення. Вони вважають, що у такий спосіб правоохоронці намагаються помститися Селезньову за відмову співпрацювати та передавати інформацію про роботу видання.
16 числа в 7:20 ранку до мене прийшло два поліцейських і сказали, щоб я з ними прийшов в наркодиспансер. Мене там обслідували, перевірили почки, печінку, давлення. І потім ми приїхали сюди, в Печерський РОВД. Мені вручили підозру на 21 числа на допит. Сьогодні должен був прийти допит, позвонив слідователь, сказав, що допит переноситься, невідомо на яку дату. Пред'явили к нему ряд невыполнимых требований, в частности, они под шантажом и давлением и угрозами заставили его сотрудничать со службой безопасности с тем, чтобы сливать системную информацию о сотрудниках нашего издания. Слава, как порядочный человек, отказался это делать. Перевірив на міцність поліцейський «Пріус». У Рівному парубок пробігся по даху автівки патрульних. Зробив це навмисно, усе зафільмував та виклав у соцмережі. Навіщо утнув таке та як на це відреагували у поліції, розкаже Сніжана Сидорук. Зараз на поліцейську машину випрыгнув. Хлопець вискакує на багажник патрульної автівки, біжить дахом, зістрибує на капот та опиняється з іншого боку «Пріуса». Після такого трюку молодик тікає. І більше того, закликає інших повторити подвиг та оголошує челендж. Всім привіт, з вами я, Дмитрий Ільчук. Зараз ми запускаємо челендж пробіжатися по поліцейській машині. Це сталося у самісінькому центрі Рівного. Патрульні припаркували машину на вулиці Міцкевича. Кажуть, того дня прибули на виклик. Підозрюють, що телефонував їм той самий екстремал, бо дзвінок виявився хибним. Надійшло повідомлення, що невідомі особи перебувають на даху кінотеатру «Україна» і вчиняють, можливо, протиправні дії або, можливо, можуть чинити суїцид. Відповідно, відразу екіпажем в стані крайньої необхідності було залишено транспортний засіб. Патрульні зізнаються про те, що по службовому автомобілю бігали, дізналися з інтернету. І показують наслідки зухвалої витівки. У «Пріусі» прогнувся дах. Як ви бачите, вигін є, присутній. Це хуліганство. Уже заявили в поліції і відкрили кримінальне провадження. Запевняють, каратимуть жорстко. У його діях чітко ми вбачаємо заклик до порушення публічного порядку, безпеки, тому неприпустимі такі дії. Він понесе відповідальність відповідно до статті 296 Кримінального кодексу України. Нею передбачено відповідальність штраф у розмірі близько 17 тисяч гривень або обмеження волі на строк до 5 років. А ось і сам герой відеоролику. Хлопцеві 20 років. Він із райцентру Гоща, що на Рівненщині, ніде не працює і не навчається. Називає себе блогером. Зізнається, треш із патрульною машиною скопіював. У своєму вчинку не розкаюється. Щоправда, запевняє, повторювати трюк не буде. І нікому після спілкування з копами теж не радить. Просто хотілося зібрати багато просмотрів і хайпануть на Ютубі. Це поганий дуже вчинок був. Так, я це усвідомлюю. І тоді ще усвідомлював це. Це не перше епатажне відео хлопця. Торік з друзями Дмитро зумисно стрибнув на залізничну колію перед електричкою. Схоже, після нинішнього челенджу його покарають і за попередні подвиги. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці телеканал «Інтер», Рівне. А для неповнолітніх злочинців в Україні з'явиться програма відновлення. Відповідний указ сьогодні підписали генпрокурор та очільник Мін'юсту. Юрій Луценко вважає, що неповнолітніх правопорушників не варто закидати у каральну систему, а потрібно проводити з ними профілактичну роботу, адже кожна дитина має право на другий шанс. Для реалізації пілотного проєкту обрано 6 областей. Умови для використання програми – скоєння злочину невеликої або середньої тяжкості вперше, визнання своєї вини правопорушником та згода на участь у цій програмі. Сподіваюся, що в пілотних областях ми зможемо, перше, скоротити бюджетні витрати на повноцінний судовий розгляд. Потерпілий братиме участь в перерахуванні неповнолітнього правопорушника і отримує відшкодування шкоди через швидку процедуру. А також, звичайно, нас дуже цікавить залучення громадських організацій і соціальних служб до роботи з неповнолітнім правопорушником після завершення процедур, з тим, щоб залучити його до спортивної, культурної, іншої суспільної діяльності.
У Північній Ірландії активізувалися місцеві терористи. Поліція затримала 4 чоловіків у зв'язку з вибухом автомобіля у місті Лондон-Дері. Атаку приписують терористичній організації «Нова Іра». Це наступники сепаратистської воєнізованої організації, яка виступала за незалежну Ірландію. Усі подробиці у нашого британського кореспондента Світлани Чернецької. Нова атака доморощених терористів Північної Ірландії. Члени забороненої організації ІРА підірвали автомобіль із вибухівкою. На кадрах камери відеоспостереження можна побачити, що не запаркувавшись як слід, із машини стрімголов вибігає водій. Поки авто стояло на дорозі, його минули десятки людей, зокрема і група підлітків. Невідомо, хто зателефонував до благодійної організації «Самаритяни» з попередженням про бомбу. Але поліція перехопила повідомлення і оточила район. Тож до вибуху офіцерам вдалося евакуювати усі сусідні будівлі. І жертв змогли уникнути. Ця бомба могла здетонувати у будь-який момент. Пристрій був доволі нестабільний. Його провезли повз домівки людей, вулицями нашого міста. Жорстокий, заздалегідь спланований вчинок. Очевидно, що це була показова спроба вбити людей. Вже відомо, машину відібрали у водія, який доставляв піцу. Йому погрожували, приставивши пістолета до скроні. Поліцейські затримали 4 чоловіків, їм від 20 до 42 років. Втім, ще треба довести їх причетність до організації «Нова Іра». Це малочисельна дисидентська група, наступниця Ірландської республіканської армії, яка відповідальна за 3 десятиліття насильства в Північній Ірландії. Виступає проти мирної угоди між Лондоном та Белфастом 1998 року. Члени цієї організації хочуть незалежності Північної Ірландії і за останні роки здійснили серію терактів. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». 2 роки біля керма – важлива дата для Дональда Трампа – річниця інаугурації. У 2017-му у ці дні він отримав владу в Україні і переїхав до Білого дому. Про які підсумки говорить сьогодні преса і самі американці – усе з'ясував Дмитро Онопченко. Середина першого, а можливо і єдиного президентського терміну Дональда Трампа – час, коли і країна підбиває перші підсумки, і він сам замислюється, про що напишуть у підручниках історії щодо 45-го президента Америки. І схоже на те, що в них точно будуть слова «війна на всіх фронтах», «рекордний шатдаун» і «твіттер». У твіттері Трампа кнопка «Опублікувати» страшніша за ядерну. В постах президента дістається всім. Він зводить рахунки, вигадує противникам прізвиська, причому слів не вибирає. І перекреслив усі задані попередниками етичні стандарти. Війну Трамп із самого першого дня веде на всіх фронтах. Із Китаєм – торгову, із Європою – політичну, із демократами – на виживання. І, схоже, ані трохи не переймається. Навпаки, як і писав в своїх книгах про мистецтво переговорів, чим більш ти непередбачуваний, тим частіше тобі йдуть на поступки. Шатдаун при Трампі – найтриваліший за всю історію Америки. Протягом місяця 800 тисяч держслужбовців не отримують зарплатню. І кінця цьому не видно. Днями президент запропонував план, як все виправити. Подовжити легальний статус для мігрантів в обмін на 5,5 мільярдів доларів фінансування на будівництво його стіни. Але демократи відкинули цю пропозицію ще до того, як Трамп висловив її офіційно, ґрунтуючись тільки на чутках у ЗМІ. Але прогнози в пресі, мовляв, шатдаун остаточно зруйнує і без того низький рейтинг Трампа, спростовують соціологи. Ось свіжі цифри авторитетного агентства Rasmussen Reports. Лише 10% виборців сказали, що зупинка роботи уряду позначилася на них особисто. 35% зізналися, майже не відчувають шатдаун. І 54% кожен другий відповіли, мовляв, їхнє життя взагалі не змінилося. Таким чином, у 3-й рік свого президентства Трамп входить з рахунком 44 на 55. 44% американців, як і раніше, повністю підтримують його дії, 55% повністю не сприймають все те, що він робить. Тих, хто за нього, Трамп взяв економікою. Він дійсно домігся різкого зниження податку на прибуток. І бізнеси, прості американці, стали менше віддавати до бюджету. Економічне зростання зараз рекордне. Безробіття на мінімумі останніх десятиліть. Домовленості із Кім Чен Ином теж пішли йому в плюс. Більше того, якраз у річницю інавгурації оголошено, мовляв, визначилися із місцем другої зустрічі. Це буде В'єтнам. І у підсумку екватор свого президентства Дональд Трамп, як і раніше, зустрічає на тлі гучних розслідувань і скандалів в розділеній країні з половинчастим рейтингом, але при цьому все також із шансами в 2020-му ще раз отримати крісло в Білому домі.
З Вашингтона Дмитро Ванопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу «Інтер». Кількість мільярдерів за останнє десятиліття зросла майже вдвічі. Нині їх у світі 2208. Такі дані наводить міжнародна благодійна організація Oxfam International. У звіті, виданому напередодні Всесвітнього економічного форуму у Давосі. За її даними, протягом останніх 2 років щодва дні у світі з'являвся новий мільярдер. А їхні статки щодня зростали на 2,5 мільярди доларів. Так, статки 26 найбагатших людей – дорівнюють фінансовому стану майже 4 мільярдів найбідніших. Найзаможнішим названо власника компанії Amazon Джефа Безоса. У нього 112 мільярдів доларів. 1% його статків дорівнює бюджету охорони здоров'я Ефіопії. Чи можна провести забіг у винному погребі? Чим небезпечна індійська корида? Та скільки операцій треба, щоб перетворити людину на ляльку Кена? Про це та інше у нашому огляді. Перехоплення ізраїльцянами сирійської ракети випадково потрапило на камеру лижника. Двоє друзів спускалися схилом гори Хермон, однієї з вершин голландських висот, які контролює Ізраїль. Один вирішив зняти на відео вдалий спуск своєї супутниці. Однак на камеру, окрім неї, потрапила ракета. У прес-службі ізраїльської армії ситуацію одразу прокоментували. Ракету, що запустили сирійці, перехопили. Гору Хермон закрили для спуску до завтрашнього ранку. Китай вивів на орбіту 4 супутники власної розробки. 2 апарати для спектральних досліджень, 1 для астрономічних спостережень і 1 для потреб дистанційного зондування. Запуск відбувся з космодрому Цюцзюань і став 2-м для Китаю з початку 2019 року. На кориді в Індії загинули 2 людини. Один з чоловіків помер на місці, інший – у лікарні. Трагедія сталася під час фестивалю Джалікату в місті Пуддукотай. Головне завдання індійської кориди – на бігу схопити розлюченого бика за роги та протриматися на них якомога довше. Це вже не перший смертельний випадок в історії фестивалю. За 20 років тут загинули близько 200 людей. Ціна дитячої мрії. 35-річний бразилієць Родріго Алвес зробив 69 операцій, аби стати схожим на ляльку Кена. Хірургічних втручань планувалося менше, однак після чергової підтяжки нитки, що вживили в його обличчя, викликали фіброз. Чоловік звернувся до хірургів в Ірані і переніс операцію, що тривала 5 годин. Відеозаписи головних етапів своєї трансформації Алвес виклав у соціальній мережі. Сьогодні вся Європа, а також жителі Африки і Америки мали змогу спостерігати космічний феномен – кривавий вовчий супермісяць. Це місячне затемнення, під час якого супутник Землі наближається до нашої планети на рекордну відстань. Як наслідок, промені Сонця потрапляють на його поверхню через призму земної атмосфери, і він набуває червоно-бурого забарвлення. Сотні бігунів змагалися в перегонах на 10-кілометровій дистанції у найбільшому у світі винному погребі в Молдові. У змаганні взяли участь туристи з Європи, США та Канади. Під час подолання дистанції їх підтримували піснями і танцями артисти в народних костюмах. Після перетину фінішної лінії бігунів зустріли келихом вина. Це всі новини на сьогодні. Теплого вам вечора. Побачимось.